Неповнолітніх або таких, які ними називаються прикордонниками, у цьому році затримано 221 особу. Найбільше серед затриманих – мешканців Сомалі та Молдови. Громадяни цих населених пунктів найчастіше шукають кращого життя в бігах. А ще з Грузії, Афганістану та Російської Федерації теж частенько тікають. І ми радо констатуємо те, що у нас громадські організації теж активно включилися в цю роботу. Є відповідні і прийняті гранти, і фінансування. Вони невеликі за обсягом, але вони дуже важливі в тому питанні, що закривають ті моменти, ті невирішені проблеми, які не може на сьогоднішній день фінансувати держава. Для України проблема біженців неосяжна та багатоаспектна. Зважаючи на географічне розташування Закарпатської області, це питання стоїть особливо гостро. Для України загалом це відносно нова проблема, але дуже затратна. Під час затримання такими, що називалися неповнолітніми, це протягом поточного року, я називаю цифри, громадяни Сомалі – 26, 20 з яких передані до органів міграційної служби, 4 звільнені після закінчення терміну тримання та направлені за їхніми місцями перебування вже на території України, 2 судово-медичною експертизою визнані повнолітніми та передані згідно рішень суду до пунктів тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. У разі затримання неповнолітніх Чопським прикордонним загоном формується орган опіки, який вже далі представляє інтереси дітей. Як правило, на статус біженця самостійно вони подати не можуть. Зробити це може тільки хтось із їхніх рідних або співгромадян. В іншому випадку вони перебуватимуть тут до повноліття. Знаходитимуться в пункті тимчасового перебування, адже ні інтернати, ні школи наразі не готові до того, аби утримувати і навчати чужоземців на належному рівні.